В ефірі «Слідство інфо». Мене звати Дмитро Гнап. Це проєкт журналістських розслідувань громадського та першого. І всі репортажі цього випуску будуть присвячені винятково темі місцевих виборів. Ми розкажемо про політичних туристів, які кожного разу змінюють партію, про хабарників, які стали полум'яними патріотами, та про темних конячок виборчих перегонів. Настільки темних, що хочеться увімкнути яскраву лампу і допитати їх про темне минуле. На вибори до Київської міської ради блок Петра Порошенка «Солідарність» веде теперішній мер Віталій Кличко з гаслом «Реальними справами змінюємо наше місто». Слідство інфо вирішили з'ясувати, чим уже відзначилися люди зі списку провладної партії. Провладна партія активно використовує адміністративний ресурс. Приклад – відкриття парку скверу в Подільському районі, на яке завітав сам Віталій Кличко. На запитання, кого він веде на вибори, відповідає – в його списках кришталево чисті люди. Я беру відповідальність за тих людей, які проходять, що вони будуть працювати чесно, відкрито. Нічого ми не ховаємо. Кого ж веде до Київської міської ради Кличко? У списках знаходимо знакові імена. Андрій Білозір, син екс-нардепа та куми Петра Порошенка Оксани Білозір. Брати Володимир та Олександр Гончарови, підлеглі одіозного подружжя Герех. Перший є заступником генерального директора, а другий – юрисконсультом в мережі гіпермаркетів «Епіцентр», що належить екс-секретарю Київської міської ради Галині Герезі та екс-нардепу регіоналу Олександру Герезі. Дійсно, Олександр Олегович був вимушений бути у фракції партії регіонів, але одним з перших вийшов з цієї фракції, коли відбулися ті події. Ще одне знайоме ім'я. Олександр Паба свого часу очолював у Київраді фракцію «Громадський актив Києва». Гак входив до промерської більшості тодішнього очільника столиці Леоніда Черновецького, коли корупція в столиці сягнула нечуваних висот. Ви надаєте, як старий падюк. Це пока чого не то було, не то чоловік, що получив деньги, що чоловік не спортом займався. Нерви, погане, кондиціонери. Якщо іноді, і на вашу думку, він недостойний, люди не віддадуть йому голоси. І тому це люстрація, людська люстрація. За даними ЗМІ, ще один кандидат від «Солідарності» Богдан Ганноха керував приймальною депутата Київради Валерія Сергійчука з блоку того ж таки Леоніда Черновецького. А його мати – пастор церкви Сандея Аделаджі «Посольство Боже». Кличко каже, діти за батьків не відповідають. Мій батько – чорнобилець. Він провів в 86-му році на Чорнобилі багато. Але це не означає, що я чорнобилець. Вибачте, будь ласка. Це не означає, що я чорнобилець, тому що мій батько там був. Давайте, знаєте що, не притягуйте за вуха. Там хтось кого знає, хтось з кимось там працював. У травні слідство інфо розповідало про корупційні схеми у комунальному підприємстві столиці «Київпастранс» під керівництвом Сергія Майзеля. Нині Майзель – кандидат від блоку Петра Порошенка «Солідарність» до Київради. Він ефективний керівник, і на сьогоднішній день він зробив... Що ви до Майзеля маєте? Ми робили сюжет про корупцію в Київпастранці. Ви особисто дали своє звернення, щоб розібратися до цих фактів. Ви хочете стати журналістами? Так, ми розібралися. Корупцію ми не знайшли. Помітно, що Віталія Кличка запитання журналістів відверто дратують. На порятунок приходять прес-секретар Оксана Зінов'єва та натовп обурених киян і бабусь. Вони закривають чинного мера від преси власними тілами, лунають погрози. Зараз бабуся побіг. Ми з великим увагою відносимося до громадського телебачення, але граждане хочуть поспілкуватися. Хочеш подкопатися? Нельзя так делать. З
Свої сумніви щодо інших кандидатів списку слідство інфо адресує Володимиру Прокопєву, співголові фракції «Удар Солідарність». Запитуємо його про Людмилу Костенко, чинного депутата Київради, яка перебігла від радикальної партії до Солідарності. Вона запам'яталася тим, що вела в соцмережі одразу два профілі – один для загалу, а інший – прихований. На останньому вона публікувала особисті фото з дорогих курортів та відпочинку. Про рівень депутатки може свідчити один з небагатьох її виступів. Костенко намагається зачитати начебто власне звернення. Радикальна партія зараз збирає матеріали для того, щоб відновити незаконно закриті справи та нові на тих, хто крав санаторії, путів, дитячі таборі. Все це розумієте чудово. Я також бачив виступ пані Людмили, але голова районної організації партії бере на себе відповідальність і каже, що людина в тому окрузі, в якому вона береться працювати, має значну підтримку виборців і принесе для партії хороший результат. Ще один кандидат на депутатство до Київради – Людмила Закревська. У 2005 році була заступницею голови комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. У липні того року депутати передають у довгострокову оренду на 15 років земельні ділянки площею 176 гектарів. Для забудови у житловому масиві Осокорки Центральні ТОВ «Контакт Будсервіс». За дивним збігом обставин, одним з власників цієї компанії є чоловік Закревської – екс-нардеп Олександр Чорноволенко. Передали майже 170 гектарів компанії «Контакт Будсервіс», де власником є ваш чоловік. Що можете про це сказати? Нічого не можу про це сказати. Людмила Олександрівна з давніх часів була в команді Віталія Володимировича. Це по рекомендації Віталія Володимировича вона. У жовтні 2013 року нібито опозиційний депутат від партії «Удар» Київської міської ради, а нині кандидат у депутати від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Віктор Дворніков голосує за передачу земельної ділянки для експлуатації та обслуговування нежитлових будинків ТОВ «Парквей» та за надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Офісний центр Волоський». ЗМІ ці компанії пов'язують з людьми з сім'ї Януковича. Того ж дня депутати голосують за надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Войтович Ганні Вікторівні для будівництва та обслуговування житлового будинку. Віктор Металович, а Войтович Ганна Вікторівна – це ваша дочка, правда? Починається. Так. Ви в кінці 2013 року були опозиційним депутатом від «Удару», правда? Правда. Я бачу, от голосувалося про виділення землі компаніям «Парквей», «Офісний центр Волоський», і ви голосували за виділення цим компаніям ділянки. Якщо там було щось не так, незаконне, то в нас була комісія, де ці всі матеріали могли на комісії бути розглянуті і скасовані. Нема. Вони не скасовані, значить вони мають місце. Схоже, серед кандидатів на місця у Київській міській раді від блоку Петра Порошенка «Солідарність» чимало людей, яким добре жилося за будь-якої влади. І правила гри вони змінювати не будуть. Невигідно. Останні опитування громадської думки свідчать, що Харків залишається форпостом старої влади. Питання лише в тому, який з її перефарбованих уламків правитиме бал в першій столиці України і про що він домовився з владою центральною. Та схоже, в останній момент Київ вирішив відмовитися від підтримки тільки одного ставленика і вирішив розкласти свої яйця в різні кошики. Мы вернем доверие харьковчан. Харьков – неотъемлемая часть Украины.
У Харкові особливо помітна присутність партії «Відродження». Її кандидат на посаду мера – політичний довгожитель і хамелеон, а за сумісництвом ще й чинний міський голова Геннадій Кернес. Я тебе умножу на ноль. Ти тобі ясно чи ні? Він обіцяє мир і процвітання. Харків'ян переконують, без Геннадія Адольфовича вони неможливі. Я пойду на вибори по-любому. То, що мені хочуть запретити йти на вибори по таким надуманим, сфальсифіцированим уголовним ділам, то я хочу вам сказати одне. Ви повинні розуміти, що я такий же грішник, як і ви. Візити Кернеса на Банкову в адміністрацію президента дали свій результат. У Харкові чи не кожен собака знає. Колишній помаранчевий і біло-блакитний проросійський активіст уклав з центром мирову угоду. Київ здав Харків Кернесу в обмін на лояльність і спокій у ключовому регіоні. Яка ціль вашого візиту? Ціль моєго візиту? Я харківський городський голова і вважаю необхідним работать с администрацией президента для того, чтобы улучшить социально-экономическую составляющую Харькова. Реклама кернесівського відродження є всюди – на будівлях, на транспорті. До справи підходять масштабно і з розмахом, і за звичкою з застосуванням адмінресурсу. Напередодні виборів різко активізувалися роботи з благоустрою прибудинкових територій. Бюджетники масово і добровільно виходять на суботники. Чомусь з рекламою відродження і її кандидатів. По ініціативі Харківського городського голови Геннадія Адольфовича Кернеса, по ініціативі партії «Відродження» проводиться суботня. Всі департаменти так виходять, ми розподіляємо повністю, хто що робить. Значить, всі комунальні підприємства підключаються. Цікаво, що масові порушення при розміщенні політичної реклами партією «Відродження» залишилися немовби непоміченими її найближчим конкурентом – блоком Петра Порошенка «Солідарність». До суду наразі ніхто не звернувся. Олександр Довтян з блоку Петра Порошенка керує чиїмось партійним штабом майже на кожних виборах і завжди посідає почесне друге або й третє місце. Особливістю харківських виборів була відмова місцевої виборчої комісії реєструвати кандидатів від рейтингового опозиційного блоку на основі висновків обласного управління юстиції. Це рішення остаточно знімало питання конкуренції. Геннадій Кернес міг спати спокійно. Хвилювався його колишній соратник Михайло Добкін. Ми хочемо, щоб по закону зустрілися з народними депутатами і об'яснили, по яким основанням не реєструється в Харківській області більше 3 місяців. Регіональне представництво опозиційного блоку. Облюст каже, що не реєстрували, бо документи були з порушеннями. Та й Добкін сам це визнає. Навіть якщо ми теоретично десь допустили помилку, підкажіть. Скажіть, який документ принести, яку підпис поставити, які допомогні мероприятия провести. Цього нічого не робиться. Могутня партійна організація ОПО-блоку на Харківщині налічує аж 10 членів. Щоб спрогнозувати її результат на виборах, не треба бути видатним аналітиком. Якщо ж біло-блакитних не допускають до виборів, можна кричати про злочинну владу і не відбирати частину голосів відродження Кернеса. В останній момент влада волання ОПО-блоку почула. Устами голови Центральної виборчої комісії оголошено – опозиційний блок до виборів все ж таки треба допустити. Жодних підстав на сьогодні говорити про необхідність дострокового припинення повноважень складу Харківської обласної виборчої комісії не існує. Якщо ця виборча комісія не виконає постанову Центральної виборчої комісії, не вирішить питання реєстрації кандидатів у депутати Харківської обласної ради, включених до виборчого списку політичної партії «Опозиційний блок», тоді, можливо, ці підстави з'являться. А от заступник голови Центрвиборчкому Андрій Магера заявив, що підстави для недопуску ОПО-блоку до виборів були цілком законними. Та це вже байдуже. Куда галстук? Скажи, к тебе или от меня? Ко мне. Я не могу сделать, потому что это шнурок. Так, отходи отсюда. Солодка парочка Кернес і Добкін так і залишилися головними політичними гравцями Слобожанщини. Тільки тепер, за задумом Києва, вони ще й нібито конкуренти на тлі слабкої кампанії президентського блоку. З 3 яєць тільки одне виявиться золотим. Яке? Побачимо після виборів.
817 кандидатів на 54 вакантні місця в Одеській міській раді. Конкурс, як у найкращих університетах, але абітурієнти досвідчені. Багатьох з них ми вже десь бачили. За партію «Оппозиционный блок» вы сами многие будете голосовать, по понятным причинам, да? Поэтому, значит, если там придут от партии Порошенко и «Оппозиционного блока», значит, городской совет будет люкс-торпеда. Одеситам відверто пропонують голосувати за нове, яке дуже нагадує старе. На першому місці за кількістю суперечливих кандидатів на депутатське крісло в Одесі – партія чинного мера Геннадія Труханова. Міський голова тягне до міської ради голів усіх міських адміністрацій – вчителів і лікарів. Але не тільки. Наприклад, у списку знаходимо новопризначеного військового комісара та власника одеського дельфінарію «Немо» Андрія Кісловського. Совладельцем другим этого дельфинария является кандидат в депутаты от оппозиционного блока Михаил Кучук. Его имя стало просто символом коррупции в Одесском регионе. Ни одна сделка, скажем так, ни одна серьезная финансовая сумма, которая выходила из городского бюджета, по мнению ряда экспертов и СМИ, не приходила мимо рук от Михаила Кучука. Також серед соратників Труханова – брати Юрій, В'ячеслав Круки, яких уже багато років звинувачують у спробах контролю за вантажопотоками в морських портах Ізмаїла, Южного, Іллічівська та самої Одеси. Наприклад, 2014-го В'ячеслава Крука навіть заарештовували працівники прокуратури і СБУ, але потім відпустили за недостатністю доказів. Кілька місяців тому за ініціативою Міхаїла Саакашвілі іншого Крука, Юрія, звільнили з посади директора Іллічівського порту. Очільник Одещини оприлюднив документи про те, що потужності порту здали в оренду офшорній компанії, пов'язаній зі структурами олігарха Ігоря Коломойського. Порт оформив договор на ці перші вторі причали з офшорною компанією, зареєстрованою в Республіці Беліз, і практично перші вторі причали уплыли с контроля украинского государства, уплыли с контроля украинского бюджета. Ми поцікавилися в Геннадія Труханова. Чому він йде на вибори з такими особливими людьми? Вони подали заявлення, вступили в політичну партію «Довіряй ділам» і проводять роботу. Я знаю, що і ті фамілії, які ви назвали, це достатньо активні депутати міського совету. Справжні особистості є й у списку кандидатів від опозиційного блоку, який очолює екс-губернатор Одещини Микола Скорик. Свою бытность представителя областного совета Николай Скорик запомнился тем, что выделил из областного бюджета миллионы гривен в поддержку клуба футбольного «Черноморец», который является собственностью Леонида Климова. А деньги, что интересно, были сняты со счетов медицины. Як з'ясувало слідство «Інфо», з Клімовим пов'язана інша кандидатка від «Опоблоку» Олена Лановенко. Окрім основного місця роботи, вона підробляє бухгалтером у фірмі АТП-15-165, головний акціонер якого – товариство «Бізнес-центр Приморія», засноване Клімовим. Окрім екс-регіоналів і помічників, Микола Скорик веде до міськради вже згаданого нами Михайла Кучука. Людину, яку пов'язують з суперечливою передачею під приватну забудову чисельних земель в Одесі і в Києві. Це була його просьба прийняти у список опозиційного блоку, іменно по його ініціативі. Михайлович розділяє наші взгляди, і він є дійсно професіоналом свого діла. Не менш цікавим виявився і список президентської солідарності. Коли його відмовився очолити Міхаїл Саакашвілі, цю місію доручили його раднику Олександру Боровику. Окрім нинішніх працівників ОДА та волонтерів, у списку кандидатів від блоку Петра Порошенка опинилася група діючих депутатів, лояльних до чинного мера. А ще Олег Біньковський, заступник директора товариства «Аркадія Сіті», яке контролює одеський бізнесмен Володимир Галантерник, знаний як головний фінансист Геннадія Труханова. Ми запитали в Олександра Боровика, чому він веде на вибори людей, близьких до його опонента. Відповідь була оригінальна. Я не маю нічого спільного з процесом видвіження кандидатів
и выбора их в списки. Это делала партия. Как решала партия это, мне неизвестно. За роз'ясненнями ми звернулися до голови обласної організації блоку Петра Порошенка і голови обласної ради Михайла Шмушковича. Є предприниматели, які допомагали на різних етапах партії, можливо, тобто цей чоловік, наскільки я розумію, теж допомагав. А що ж самі одесити? За кого вони збираються голосувати і чому? Ні за кого. Я не знаю, у мене було, в общем, два поки клієнти, я ще не вирішив. Тих, хто пропонує мир. Житейська мудрість і гумор – єдине, що допоможе одеситам зробити свій вибір на цих виборах, де й особливого вибору немає. Тисячу 10 кандидатів зареєстровані на 84 владні мандати у Львові. Це рекорд серед усіх регіонів України. Цьогоріч Львів б'є рекорди і за кількістю зареєстрованих кандидатів на посаду мера. Їх близько десятка. Хто ж ці всі люди? Ми ретельно досліджували списки та біографії. Успіх самопомочі у Львові – це зусилля, помножені на час, а напередодні цих виборів – ще й на адмінресурс. Самопоміч організовує різноманітні заходи, чи то спортивні ярмарки, чи то безкоштовне медичне обстеження для виборців, так спільно з відповідними управліннями, департаментами Львівської міської ради. Початок виборчої кампанії головний претендент на мерське крісло Андрій Садовий починав з рейтингом у понад 50%. Нині він становить близько 45%. Шанси є як на другий тур, так і на перемогу в першому, але, наскільки я розумію, набирають відсотки всі його конкуренти. Високий рейтинг і у партії мера самопомочі. Відтак шанси стати депутатом мають дуже цікаві люди. Наприклад, Роман Федишин – власник найбільшого львівського ринку «Шувар». У 2006 році пережив замах. Екс-член БЮТу та екс-висуванець від аграрної партії. За часів Януковича не мав жодних проблем з бізнесом. В ринку «Шувар» є співвласницею, є рідна сестра Ганни Герман. У списку зустрічаємо і Всеволода Громаду, власника «Товдун вугілля Спецбуд» і «Гармата ЛТД», які торгують вугіллям з Донбасу. Ще один реальний претендент на крісло львівського міського голови – це Володимир Гірняк, висуванець громадянської позиції Анатолія Гриценка. Ще влітку однопартійці поширювали агітки з написом «Гірняк – лідер позитивних змін» із лейбою львівського «Зміновий погляд», частку в якому мають Христина Канівець, донька народного депутата від громадянської позиції Олега Канівця та Володимир Гірняк. «Новий погляд» як засіб масової інформації позиціонує себе як незалежне видання. Звичайно, що таким чином вони вводять виборців. У списку громадянської позиції особливої слави зажив власник продуктових ринків Юрій Путас, який зробив 16 помилок в одній заяві. Через таку безграмотність йому довелося зняти свою кандидатуру. А є ще Ігор Кузьмак, директор «Укрдизайн-груп», яка дала підряд фірмі з ознаками ефективності «Лухпромстрой Сантехмонтаж» під час робіт на арені Львів і стала автором суперечливого проєкту на площі Андрея Шептицького. А також Назар Полідович, власник «Галицької здоби», який придумав альтернативу гречці. Він вже прославився минулого тижня, що в своїх передвиборчих наметах разом з листівками він роздавав людям хліб. Наступає на п'ятий Гірняку Дмитро Добродомов, лідер громадянського руху «Народний контроль», колишній гендиректор телеканалу «ЗІК» та колишній ударівець, а віднедавна і експорошенківець. Я вважаю, що просто аморально на сьогоднішній день витрачати гроші на борди. Однак сьогодні Львів рясніє обличчям Добродомова. Звідки ж таке фінансування? Сам кандидат декларує лише 8 тисяч гривень на місяць, а минулорічні доходи його сім'ї – 380 тисяч гривень на рік. Цікавим претендентом на мера Львова є Олег Баляш з новоствореної партії «Наш край». Баляш – екс-регіонал, генеральний директор заводу «Гетьман», мережі супермаркетів побутової техніки та співвласник «Оксібанку».
Його бізнес потрапив до переліку тих, кого бойкотували після Революції Гідності у Львові. У списку «Нашого краю» не лише безліч колишніх регіоналів, а й представники великих підприємств області. Це створює ризик активного використання адмінресурсу. Олег Баліш цього і не заперечує. Молода партія – це що? Це є я, мої колеги і, відповідно, їхні родини, друзі, друзі. Серед останніх героїв нашокраївців – Олександр Остапець, екс-керівник Львівського бронетанкового заводу, у якого вдома знайшли 2 мільйони гривень готівкою. Баляш каже, це політична розправа, але Остапець уже добровільно написав заяву про те, що він знімає свою кандидатуру з виборів. Головою виборчого штабу президентського блоку у Львівській області став львівський голова обласної адміністрації Олег Синютка. Щоб не зловживати своїм становищем, він начебто пішов у відпустку, що не заважає анонсувати його передвиборчі виїжджі на сайтах РДА. А списки ББП то міста та області взагалі викликають масу запитань. Як на мене, цей список був сформований на вулиці Лазаренка 1А. Де знаходиться офіс братів Дубневичів. Брати Дубневичі, львівські товстосуми, мисливці і фігуранти численних журналістських розслідувань. Свої статки вони заробили на залізниці. У списку ББП безліч їхніх помічників, партнерів і навіть родичів. Михайло Гричков – це є сват Богдана Дубневича, знову ж таки цієї фракції. Там проти нього була порушена кримінальна справа під час купівлі комп'ютерного томографа для обласного діагностичного центру. Як і всюди, львівський список президентського блоку не обійшовся без екс-регіоналів і представників великого львівського бізнесу. Місцеві бізнесмени, бізнесменники, комусь потрібна ділянка, комусь потрібні якісь дозволи, комусь якісь ліцензії, хтось хоче просто грабувати місцевий бюджет, якісної зміни, на жаль, мені здається, не відбувається. На горі зміни справді не так помітні, як серед простих мешканців. Хоч би хто став мером і депутатом на Львівщині, всі вони повинні бути готові до того, що громади на місцях будуть контролювати кожен їхній крок. Як і у всій країні, у передвиборчому Рівному теж використовують чорний піар та приховану рекламу. А також є свої казуси та важливі нюанси. Але загалом складається враження, що більшість політиків мають своїх виборців за буратін у країні дурнів. Це виборчий плакат радикальної партії у Здолбунові, який розриває шаблони. Перший рядок – проти популізму, другий – абсолютно популістичний – тарифи на вила. Список партії Олега Ляшка до обласної ради на Рівненщині очолює Оксана Лозова, мати народного депутата Андрія Лозового, яка до цього часу не була помічена у активному громадсько-політичному житті. Що це як не протекціонізм? Ви задаєте питання, скажімо так, дискримінаційне. На перспективу ми знайдемо молодого, амбіційного і такого, який вміє. Можливо, ви захочете. Та що там мати Лозового? Мером Рівного хоче стати цілий Олег Ляшко. Колись цього пана звали Олег Бернацький. І за влади Януковича він очолював Радивилівську райдержадміністрацію. Та перед виборами в парламент він вирішив скористатися розкрученим ім'ям і навіть набрав більше 8% у своєму окрузі з центром у Дубні. Тепер зі зміненим прізвищем, вочевидь, планує пошити в дурні рівнян? Обласні виборчі списки «Батьківщини» свідчать про те, що партія йде до обласної влади з метою всіх вилікувати. Майже чверть усього списку – лікарі. Чому? На це питання не зміг чи не захотів відповідати обласний лідер політсили, екс-нардеп Микола Кучерук. Тому питаємо у громадського експерта. Або партія просто недобросовісно підходить до написання своїх програм, або просто намагається взяти в свої списки людей, які мають авторитет, для того, щоб просто подолати 50% бар'єр і набрати найбільше голосів, і набрати найбільшу кількість мандатів. Гучною новиною стало повідомлення про нещодавно спійманого на хабарі прокурора Рівненського району Андрія Таргонія, який планує стати депутатом. Він балотується у Костопільську районну раду від опозиційного блоку. Хто не пам'ятає, це той мамин прокурор, якого тягав за криватку один з лідерів правого сектору Сашко Білий, і якого так активно захищала мама.
До речі, про маму. Під час революції Ірина Таргоній пишалася, що вона активістка Майдану. А тепер вона у списках опозиційного блоку до обласної ради. Навіщо опозиціонерам такий вантаж? До мене особисто звернувся Андрій Таргоній з таким проханням. Чи може він взяти участь у виборчих перегонах? Враховуючи те, що я його знаю з маличку, він колись, як я був начальником Костополі міліції, то він писав нариси про міліцію і дуже... Ну, він має такі нахили і може писати, і зараз пише. Це раз. Знаю його з дитинства. Потім його знаю, коли він був вже зрілим. Я знаю, що молодий, освічений і принциповий. Але колишні регіонали та литвинівці йдуть на вибори не лише під прапором опозиційного блоку. На Рівненщині у них більше шансів потрапити у ради під прапорами нової провладної сили – президентської солідарності. У її обласному списку ми нарахували 4 колишніх представників партії регіонів і блоку Литвина. Також у список блоку потрапив друг очільника Державного управління справами часів Кучми Ігоря Бакая Олександр Данильчук, який після Майдану потрапив під сміттєву люстрацію. Для чого провладній силі такі кандидати? Коли кажуть, що партійним будівництвом займатися – це неперспективна і неблагодарна в Україні справа, то, в принципі, складати списки – ще важча ситуація. І все-таки останнє слово, визначальне слово скажуть виборці. Ще одна тривала, хоч і не протизаконна, але абсурдна тенденція й надалі зберігається по всій країні. Органи місцевого самоврядування йдуть державні і муніципальні чиновники. Голови адміністрацій, начальники управлінь, директори і завідуючі держустанов. Як депутати вони мали би служити своїм виборцям. Але насправді, як чиновники, служать своїм роботодавцям – меру, губернатору, президенту. Людина ця має визначитися, або вона хоче працювати в виконавчій владі, тобто відстоювати інтереси держави, або разом з тим іти працювати в місцеве самоврядування, відстоювати інтереси територіальної громади. Загальне враження від передвиборчої агітації – бруд, брехня, зневага до виборців. Англійське прислів'я про те, що чесність – найкраща політика, на жаль, у Рівному поки не працює. Рівно за тиждень слідство інфо продовжить вивчати тих, хто йде на місцеві вибори, і те, про що вони не говорять в своїй політичній рекламі. Не перемикайтеся.